Вітаю глядачів каналу з наступаючим 2020 роком. Бажаю, щоб в ваших оселях в цьому році було більше радості, більше дитячих усмішок, більше успішних людей. І хочу, щоб ми всі мали мир в Україні. Той мир, про який часто говорить наш президент, але щоб це був мир буває лише в результаті двох подій, або в результаті поразки, або в результаті перемоги. То я хотів би побажати всім українцям, щоб в Україні наступив мир в результаті нашої української перемоги.